Директора комунального виробничого підприємства з організації харчування Гліба Новоторова відсторонили. В Миколаєві в рамках проєкту «Наставництво» утворилося 6 пар «Наставник-дитина». Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Плюсова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Гліба Новоторова, директора комунального виробничого підприємства з організації харчування у навчальних закладах, від сьогодні відсторонено від виконання обов'язків. Про це журналістам Суспільного повідомив перший заступник Миколаївського міського голови Володимир Кривенко. В час брифінгу він повідомив, що створено комісію, яку очолив інший заступник мера Юрій Степанець, і відсторонення – перше рішення комісії. Він відсторонений з завтрашнього числа і до закінчення перевірки. Призначено керівником, виконувачем обов'язки, економіста цього підприємства Мінько Наталію Олегівну. Я думаю, що ми маємо повне право цю роботу зробити. І завтрашнього дня управління освіти, управління охорони здоров'я, батьки, я прошу організувати ці перевірки, подивіться, що ще не так, і будемо виправляти ті порушення, які будуть виявлені. Зрозуміло, що контроль треба посилити. Були у нас нарікання на роботу цього підприємства, але водночас вони в поточному режимі вирішувались. Але таких масштабних порушень, які зараз, ще не було. Обшуки на КП по організації харчування у навчальних закладах тривали і вночі. Поліція вилучала договори, укладені з підприємством з Одеси «Продюг». Саме вони постачали кисломолочну продукцію. Але в 2018 році, стверджує представник КП, юрист Микола Гусєв. Відповідно до умов договору, в свою чергу укладеного між управлінням освіти в навчальних закладах та підприємством з організації харчування, за якість цієї продукції за контроль відповідає безпосереднє підприємство. Це так. У той же час за договорами, які ми укладаємо з постачальниками цієї продукції, відповідальність за якість цієї продукції несуть постачальники. Микола Гусєв говорить, комунальне підприємство здавало масло для дослідження на відповідність стандартам. Нарікань не було, а кілька місяців тому одесити припинили співпрацю з миколаївським підприємством. Договір з «Продюг», згідно якого пов'язаних підприємств ведеться, вже в нас не працює. За умовами нового договору переможцем цього конкурсу стало підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю «Санет». Ми залишили підприємство без солодковиркового масла. Чому? Бо вони були вилучені слідчим органом, хоча на сьогоднішній день ця вже продукція не є продукцією ТОВ «Продюг», а вже іншого постачальника. Тобто, хоча в ухвалі слідчого зазначено, що слід вилучити тільки продукцію, яка була постачати за договорами «Продюг» і пов'язаних з ним особами. Ці особи, ці підприємства, які зараз нам поставляють, не є пов'язаними особами. Ми маємо право тільки забезпечувати через «Прозоро». Якщо ми перервемо свої стосунки з новим постачальником, то нам потрібно буде як мінімум місяць для того, щоб провести ці конкурсні торги. Звичайно, в нас такого часу нема. Тобто ми спростовуємо ту інформацію, яка до цього була надана. До речі, розбереться, сподіваюся, ще раз досудове розслідування. Але в нас нема таких зараз явних, скажімо, доказів недоброякісної продукції. Голова тендерного комітету КП по організації харчування в навчальних закладах Оксана Сольська говорить, що всі тендерні процедури стосовно співпраці з постачальником «Продюг» тривали через «Прозоро». Їм виставляли жорсткі вимоги. У нас був проект договору, в якому оговорені всі моменти стосовно якості продукції. І одним із основних додатків був додаток, який говорив про якісні та кількісні характеристики предмета закупівлі. Тобто тут ми говоримо, що вершкове масло має відповідати ДСТУ. Ми вимагали надати всі документи, які підтверджують якість продукції від всіх учасників торгів.
З 22 лютого комісія працюватиме у навчальних закладах Миколаєва, де перевірятиме якість продуктів, які вживають діти. Нагадаємо, вчора Національна поліція провела 120 обшуків у загальноосвітніх школах та дитячих садочках міста, а також на підприємстві по організації харчування у навчальних закладах. Це відбувалось через постачання дошкіл неякісних продуктів, зокрема масла вміст молока, в якому складав близько 1%. Під підозру одеське підприємство-постачальник «ПродЮг». В Миколаївській школі-інтернат номер 5 в рамках проєкту «Наставництво» утворилося 6 пар – наставник-дитина. Як відбувається їхнє спілкування та хто такий наставник – далі у сюжеті. Ольга Рогозіна – наставниця. Місяць тому познайомилася зі своєю підопічною Христиною. Зустрічаються один раз на тиждень, спілкуються, малюють, грають у настільні ігри. З Христиною ми познайомились на дні іменинника, який святкували в цьому закладі в січні місяці. І... Знаєте, вона мені відразу припала до уваги, бо це була така позитивна, світла дівчинка, і вона також носить окуляри, як і я. І коли ми з нею почали потім більше спілкуватися, вже на другій зустрічі, яка була індивідуальна, я зрозуміла, що в нас є дуже багато тем, які нам цікаві. Дванадцятирічна Христина в інтернаті рік. Пригадує першу зустріч з наставницею. Мені дуже сподобалося. Я хотіла ще розмовляти. Вона була дуже гарна, дуже цікава. Про пант розмовляємо. Ну, і ще про там зачіски якісь, або про рослини. Адміністрація інтернату ставиться до цього дуже позитивно і дуже добре, тому що чим більше дорослих відповідальних людей залучені до виховання дітей, це дуже-дуже добре. І дитина не почуває себе на самоті кинутою. Відповідно до 465 постанови Кабінету міністрів, з кожним наставником укладена трьохсторонню угоду. Трьохстороння угода – це Миколаївський міський центр, який проводив відбір і навчання наставників, сам наставник і я як керівник, виконуючий обов'язки керівника закладу. 45-річна Оксана Кафуріна – наставниця 12-річного Семена. Вперше зустрілися у січні цього року. Перша зустріча була в кабінеті психолога. Там ми сиділи, спілкувались. Я приготувала великий список питань, щоб дізнатись бажання дитини. В чому він більше зацікавлений? Наприклад, в рухливих іграх або в творчості, поробках. Щоб зрозуміти, що ближче для дитини. Семен – сирота. Грає у футбол. Мріє займатися цим професійно. Я люблю футбол, тому що це активна гра, там є тактика. Люблю стояти на воротах. Воротар – це моя улюблена позиція. Я можу навчити трохи Оксану усіляких фінтів, як вийде. Практичний психолог інтернату Євген Гришин розповів, спілкування з наставниками позитивно впливає на дітей. Семен, він за темпераментом флегматик, домінуючий тип. Але після зустрічі він став більш комунікабельним. Тобто він більш став першим виступати у комунікації. Христина, вона дівчинка дуже гіперактивна. Тобто вона більше стала себе стримати у режимних моментах, у рамках особистісного характеру. Тобто якщо вона виконує домашні завдання, то вона їх виконує, не відволікається. Наставник зі своїм підопічним можуть виходити за межі інтернату, але за умови, що це не вплине на навчальний процес і дитина повернеться до закладу до 19 години. Наставником може стати працездатна людина від 18 років, яка пройшла спеціальне навчання. Один наставник може мати одного підопічного.
Організація наставництва здійснюється центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тут майбутні наставники проходять декілька етапів. Перший – це збір документів та анкетування. Особа, що має намір стати наставником, звертається до нашого центру, з нею проводиться первинна інформаційна зустріч, роз'яснюється порядок впровадження наставництва, роз'яснюється порядок збору документів, з'ясовується мотивація, ресурси, стан ситуації в сім'ї, тому що всі дорослі члени сім'ї повинні дати свою згоду на те, що людина виявила намір бути наставником. Потім консультація з психологом. На цій консультації людина дізнається, що в мене є, да, чим я можу допомогти іншій дитині, чи є в мене взагалі цей ресурс, чи немає. Тому дуже багато людей спочатку хочуть бути наставниками, але коли вони починають розбиратися перш за все в собі, деякі беруть тайм-аут. Да, кажуть, ні, я спочатку розберуся з собою, але потім буду вже допомагати іншим. Тобто на цих консультаціях ми намагаємося визначити, чи достатньо людини сил, даби ще й допомагати. Останній етап – курси наставництва. Збирається група з 10-12 чоловік і їх відправляємо. Вони проходять 4-денний курс, де розказуються всі особливості дітей з інтернатного закладу, особливості роботи з травмованими дітками, тобто їх навчають заповняти документацію і розказують про їхні обов'язки, права. В минулому році навчання пройшли 12 кандидатів-наставники, 8 з них – успішно. У зв'язку з сімейними обставинами двоє з кандидатів відмовилися бути наставниками. Світлана Кльоза, Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17-й годині. Гарного вам дня!